В першу чергу я як пересічний мешканець області, як пересічний мешканець Дніпра, задоволений тим, що сьогодні від центральної влади з боку президента є така увага до болючішої проблеми, яка вже декілька десятків років існує в Дніпрі. І жоден президент, декілька прем'єр-міністрів, віце-прем'єр-міністрів, які були нашими земляками, не приділяли такої уваги цьому питанню. І сьогодні ініціатива Петра Порошенка вирішити цю проблему, вона заслуговує на повагу і вдячність від мешканців міста і області. По-друге, я повинен сказати, що ми сьогодні об'єднуємо всі зусилля. Обласна влада, місто Дніпро, всі мешканці Дніпра, дніпровський міський голова, наші народні депутати, які представляють нашу область, вони є здоровими, нормальними лобістами дніпровського аеропорту. І за це я можу тільки подякувати, за те, що нам вдалося об'єднати зусилля, і сьогодні ми маємо результат. Результат ми маємо в тому, що сьогодні, в ранку прийнятому бюджеті є строка, яка передбачає будівництво, верніше, початок проєктування та будівництва аеропорту в Дніпровській області. І я вважаю, це головне таке політичне рішення, яке відбулося, і за це ми повинні подякувати Петру Олексійовичу і всім, хто до цього був причетний, за те, що перший крок ми вже зробили.